З нашим гостем Богдан Долін, це експерт з питань авіаційного сектору, з нами на прямому зв'язку. Я вас вітаю, слава Україні! Вітаю! І почну з цитати речника повітряних сил. Юрій Ігнат говорив, що наші літаки воюють на межі можливостей, бо вони морально і фізично застаріли. Додам ще той аспект, що запчастини до них виробляються у Росії. Тож, чи є єдиним шляхом оновлення нашого авіапарку – це натовський стандарт? І про яку кількість реально вже говорити? Ну, дивіться, про реальну кількість літаків, які можуть бути передані, насправді, напевне, говорити можна буде тільки після наступного «Рамштайну», який має відбутися всередині лютого. Адже зараз йде мова про те, що на нього має буде винесено питання саме переговорів по літакам. Щодо світової можливості, то насправді на сьогоднішній день в світі є сотні літаків і типів F-16, і інших типів, в тому числі і Mirage, і Gripen, і інші, які, в принципі, можуть бути доступними для отримання, але, звісно, для цього треба, з однієї сторони, політична воля тих чи інших стейкхолдерів, які можуть приймати рішення щодо такої передачі. І друга, звісно, складова – це розуміння фінансової складової, хто яким чином буде за ці літаки платити. Тому що навіть, якщо говорити про Сполучені Штати, то в них на сьогоднішній день близько тисячі літаків F-15 і F-16 перебуває в стані консервації. І в інших країнах світу також є досить велика кількість різних типів літаків, які або не використовуються, або, з прикладом Франції, наприклад, Міраж виводяться певні моделі з експлуатації і далі будуть консервуватися. Розконсервування скільки часу забере? Насправді, буває по-різному, залежить від фізичного стану тієї чи іншої машини. Ось, тому що тут ми не розуміємо, чи буде мова йти про отримання літаків, які були в консервації, буде їх відновлення, чи це буде отримання літаків, які безпосередньо вже десь перебувають на бойовому чергуванні, і просто буде або планова заміна цих літаків із подальшою можливістю передачі Україні, або безпосередньо просто буде, в принципі, передача якоїсь надлишкової кількості тієї чи іншої техніки, як, наприклад, це відбувалося з артилерійськими системами М777, там, де одна із складових американських армій просто виводила їх із експлуатації, тому що вирішила просто надалі в цих частинах не експлуатувати таку артилерію, і вони одразу були передані Україні. А в чому особливість цих літаків? Чому вони такі бажані для нас? Які ракети вони несуть на собі? Які цілі можуть відпрацьовувати? Так, ну, дивіться, в першу чергу маємо зрозуміти, що та авіація українська, яка була, яка на сьогоднішній день ще залишається діючою, тобто це радянські літаки типу Міг-29, Су-27, вони навіть до війни по доктрині української військової авіації мали бути виведені з експлуатації до 2030-35 року, залежно від того, які типи машин. Тому що ці машини і морально застаріли, і, в принципі, вони використовували свій ресурс там в наступні 5-10 років. Ось, і Україні вже потрібно було починати думати, якими видами техніки ми будемо в майбутньому заміняти цей авіапарк. І якщо говорити про умовне F-16, то ключова особливість даного літака, що їх було випущено загалом близько 4 тисяч одиниць. Тобто це гарантує, що маючи такий літак на озброєнні, у вас майже ніколи не виникне проблем із їх ремонтом, із запчастинами або із боєкомплектом до даного літака. Адже критичним обмеженням є використання якихось мало поширених моделей літаків, саме те, що ти можеш бути дуже залежним від однієї або двох країн для постачання боєприпасів. Наприклад, як ми бачили, це відбувалося з гепардами. Ось. І ти можеш бути теж досить обмежений щодо постачання і швидкості такого постачання запасних частин. Тобто, якщо ми говоримо про умовні F-15 та F-16, то це є фактично масовий літак, який дає можливість досить швидко відновлювати його боєздатність там, і мати величезну кількість джерел, звідки можна взяти ті чи інші комплектуючі. Ось, якщо говорити про самі параметри літака, то він може вже на рівних конкурувати з модернізованими російськими літаками. Це Су-30, Су-35 і досить ефективно їм протидіяти, тому що вони мають ті відповідні типи озброєння, в тому числі набагато далі можуть працювати там на відстані 120-150 кілометрів спеціально проти літакові ракети. Ось. Крім того, він також може використовуватися в режимі так званої радіотиші, коли фактично вимикається радар. Ось, і це ще додатково зменшує можливість виявлення цього літака ворогом.
А наскільки ці винищувачі відрізняються від наших в контексті? От моя колега Світлана Чернецька в своєму матеріалі перед нашою розмовою, вона зауважила, що прогнозують, навчання буде від кількох місяців пілотів до півроку. Наші пілоти демонструють високий клас підготовки. Чи дійсно це півроку займатиме, чи вони можуть підготуватися за менший строк? Ну, дивіться, якщо ми говоримо про підготовку військового пілота з нуля, то, як правило, термін підготовки такого пілота складає від 5 до 10 років і коштує в середньому 150-200 мільйонів гривень. Насправді, це дуже дорогий процес підготовки пілотів. Ось, якщо ми говоримо підготовку вже діючих пілотів, тобто, коли є пілоти, необхідно фактично їм розширити допуски, дати можливість експлуатувати нові види техніки, то тут буде дуже сильно залежати від того, яка кваліфікація цього пілота, які допуски він до цього мав. Ось, по-перше. По-друге, маємо розуміти, що все ж таки отримати допуск до експлуатації умовно західного зразку техніки, це не те саме, що отримати допуск до ще одної моделі радянської техніки, коли, в принципі, використовувалися, як правило, схожі системи, як правило, більшість тих чи інших систем могли мати або однаковий інтерфейс, або, в принципі, могли використовуватися на декількох підвидах авіаційної техніки. А тут мова йде про фактично повністю інший літак з іншою внутрішньою архітектурою. Звісно, загальне правило, принцип польоту, вони нікуди не діваються, пілотажні навички, але навіть пілоту, який має велику кількість годин нальоту, доведеться все ж таки певну кількість годин відлітати на тренажерах, потім відлітати на реальних машинах, але перед тим, як почати взагалі будь-які польоти, він має вивчити теоретичну частину, здати відповідні іспити, і якщо ми говоримо про таку складову, то, звісно, найкоротші терміни – це 2-6 місяців, це такі дуже оптимістичні терміни. Ось реальні терміни можна порвати про термін там від 4-6 місяців, як правило, до 8-12, тому що мова йде про підготовку не тільки пілотів, мають бути підготовлені відповідні інженери з наземного обслуговування, які знають, яким чином правильно ремонтувати, відновлювати цей літак, як діяти в екстрених ситуаціях, яким чином усувати ті чи інші несправності або проводити той чи інший ремонт. Крім того, маємо розуміти, що, звісно, є так звана коротка програма підготовки, яка фактично дозволяє підготувати пілота і дозволити йому виконувати якісь нескладні завдання в повітрі. Але якщо ми говоримо про якісь реально дуже серйозні складні завдання, то, звісно, для цього необхідно буде значно більше часу і, можливо, навіть пілоти спочатку отримують допуск до нескладних завдань, а потім паралельно вже експлуатуючи їх на території України зможуть продовжити своє навчання, отримувати нові кваліфікації для того, щоб виконувати все більш складні завдання з даними типом. Зараз пропоную перейти на такий кардинальний перехід, зробити на російську авіацію і саме цивільну. Вона під санкціями, попри те, що в них є, вони лишили собі Airbus і Boeing, проте немає можливості для ремонтування. Які в них перспективи у РФ в їхньому аерофлоті? Да, ми бачимо, що в принципі з початку літа почав процвітати так званий авіаційний канібалізм, тобто коли фактично частина літаків ставиться під забор і їх потрошку розбирають для того, щоб підтримати життєдіяльність інших літаків, які продовжують літати. Але разом з тим дуже активно почав працювати так званий сірий імпорт, тобто фактично коли треті країни стають реекспортерами запчастин або обладнання для російських авіакомпаній, це, звісно, послаблює можливості обмежень їх польотів. Ось, якщо загалом говорити в тих умовах, що на сьогоднішній день є, то, в принципі, російська авіація з поперемінним успіхом може ще досить непогано функціонувати там до кінця 25-го року. Звісно, якщо почнуть діяти більш жорсткі санкції, буде дуже серйозно переслідуватись і каратися будь-яка допомога країні-терористу обходити санкції, отримати запчастини. Ось, тому що навіть Іран багато років перебуває під санкціями, але при цьому він продовжує експлуатувати західні літаки. Тобто ці канали давно всім відомі. Ось, але треба боротися з контрабандою. Так, всі вдається закривати. Да, я дякую вам за вашу участь у нашому ефірі, за вашу докладну розповідь про F-16, такі бажання для України. Це був Богдан Долінце, експерт з питань авіаційного сектору.